І ось наш спеціальний гість. Про допомогу тваринам в умовах війни ми будемо говорити з нашою гостею у студії Анастасією Тихою, зооволонтером, засновницею притулку для тварин з фізичними та психічними особливостями. Я вас вітаю. Добре. І одразу представте нашим глядачам нашу гостю. Так, це в нас Сніжинка. Вона до нас приїхала з Донецької області взимку. Її знайшли військові під завалами будинку. На жаль, її господарі загинули, а вона вижила. Вона отримала дуже сильну контузію, тому в неї вона повністю осліпла. В неї дуже гарні дуже очі. Такі дивні, знаєте, магічні. Так. От. Вона дуже гарно орієнтується на слух, вона зовсім не схожа на собаку з особливостями. Ну, і вона дуже ласкава, добра, вона просто дуже вихована. Це такий зайчик в нашому притулку. Хочу пояснити, Сніжинка шукає нову родину. Вона втратила, можна сказати, батьків своїх, тому що ми для них є батьками. Так. Тому я сподіваюся, що за час нашої розмови знайдеться та родина, яка просто закохається у цю шикарну блондинку, я б назвала. Вона дійсно дуже така спокійна, слухняна. Але для початку розкажіть нам, в вашому притулку більше 200 таких тваринок, так? Так, в нашому притулку вже більше 200 тваринок. В нас дуже виросла сильна кількість за останній місяць, тому що ми активно приймаємо тварин з Донецької області. В нас всі тварини з особливостями, а це або старі тварини, або хворі тварини, або травмовані тварини, онкозахворювання. В нас дуже, ми дуже багато таких тварин приймаємо. Ми шукаємо найкращих лікарів, щоб вони могли допомогти таким тваринам. А які аргументи ви знаходите, щоб переконати людей? Тому що я розумію людей, що їм може бути страшно брати таких тварин. От чому людина зараз дивиться на Сніжинку і має відчути і обрати її для себе в родину? Я не про всіх можу тварин так сказати, що вони нічим не відрізняються від здорових, але ось коли це сліпота, то тварини, особливо собаки, вони дуже гарно орієнтуються в пространстві, в просторі і не викликає ніяких проблем. Вона шикарно живе в домі, вона шикарно живе в родині, вона дуже слухняна, вихована. Ну, тобто, коли ви її бачите, ви не одразу зрозумієте, що вона сліпа. Ну, її видають тільки очі. Отже, зараз на екрані ви бачите номер телефона Анастасії, і якщо вам дуже запала Сніжинка, не стримуйтесь, телефонуйте, вона чекає на нову родину. А вона пережила, як інші тварини, я так розумію, в умовах війни. Це обстріли, це контузія, це великий стрес для тварин, і для котів, і для собак. Як ви їх адаптуєте, і чи не виявляють вони потім агресію? Звісно, зазвичай тварини приїжджають дуже перелякані, вони кидаються, вони не розуміють, що вони тут роблять, чого їх кудись повезли. Це дуже довга дорога, зазвичай 8-12 годин в машині. Буває таке, що тварина дуже довго адаптується. В мене є Алабай Джина, яка вже півроку в притулку. До неї не завжди можна зайти в вольєр, тому що вона кидається. Але є такі тварини, які день-два проходить, і все нормально. Вони вже адаптуються, вони розуміють, що вони в безпеці, ніхто їх не скривдить, і вони починають довіряти. Це зачастіше так і трапляється, а от коли агресія зберігається, це дуже рідко, і зазвичай це травмовані тварини не тільки війною, а ще й людьми. Тобто, от, наприклад, Алабая Джину, її дуже сильно били в дитинстві. Окремо хочу про це теж говорити, що і без війни жорстокості людської вистачає. Просто, напевно, що війна і це все проблеми собак і котів вскрила. А перед тим, все ж таки, які історії людські вас надихають? От, наприклад, коли Вовчанськ наступали росіяни, я бачила, що деякі люди просто відмовлялися виїжджати, евакуюватися, тому що в організованій евакуації іноді виникали проблеми, відмовлялися вивозити, ставили таку умову, і люди обирали лишитися під обстрілами. Чи знаєте ви такі історії? Так, я знаю дуже багато таких історій, але нещодавно я їздила в Донецьку область евакуювати тварин, і мене вразила історія. Літня жінка, їй 84 роки, в неї було 4 кота. Вона просто відмовилась евакуюватися, поки котиків не заберуть. Котики здорові, стерильні, вони їли сухий корм, вони були в таких гарних умовах, і вона просто тиждень відмовлялася виїжджати, поки їй не заберуть котів. Вона чекала нас. А існує така дійсно проблема? Це якийсь пункт правила евакуації? І, до речі, потім люди стикаються в місцях часто, куди їх евакуюють, з тим, що з тваринами не можна?
На жаль, так, дуже часто. Тобто зняти квартиру або дім з твариною дуже і дуже складно. Я сама з цим стикалася. Дуже багато людей відмовляють. Дуже проблемно їх вивезти, особливо, якщо це крупна тварина, їх в автобуси, в машини не беруть. Якщо це якісь команди евакуюють, вони просто відмовляють, тому що краще, ну, для них краще посадити ще одну людину, ніж алабая. Ну, це зрозуміло, тому для цього створені окремі команди евакуації, які займаються сугубо тваринами. І дякуємо, що такі люди так. є, і вони рятують. Тому що для більшості це член родини, а не просто тварина. Про жорстокість. Дійсно, про жорстокість, якої вистачає. От після того, як було ухвалено законодавство, покарання за жорстоке поводження з тваринами, зменшилась кількість таких злочинів? Як на мене, ні. Можливо, проблема моя в тому, що я займаюся саме такими випадками, але останні декілька місяців їх дуже і дуже багато, і все страшніше і страшніше. До мене приїжджало дуже багато тварин, в яких просто хтось відрізав кінцівки. Незрозуміло навіщо. Тобто це не медичні показання, це просто знаходять тварину на вулиці з відрізаними кінцівками. Це афіна? Це афіна, так. Це розкажи. Дуже складна ситуація. Я після цієї собаки пішла до психолога, тому що я просто, ну, в мене в голові не вкладалося, як так можна зробити з собакою. І, ну, до мене звернулися волонтери Ковалю, кажуть, до нас приїхала дуже складна собака, її знайшли у лісі люди. Ну, і я ж така, типу, ну, давайте фотографію, що там з собакою, я ще не знала. І коли я побачила відео, де в собаці відрубані усі чотири лапи, хвіст і вуха порізані, ну, у мене зараз навіть мурашки по шкірі йдуть, ну, я ж така, швиденько організовую доставку з Ковеля до Києва, до наших лікарів, які займаються саме ортопедією. Її привозять, і в мене лікарі всі, я теж приїжджаю в лікарню, вони всі плачуть над нею просто, тому що в собаки стирчать кістки. І видно, що це не потяг відрізав, нічого, тому що вона так панічно боїться людей. Ну, це дуже для мене важка історія. Ну, за 5 років, якими я займаюся волонтерством, це, напевно, найстрашніше, що я бачила. От. Потім, коли її вже обстежили, то ми з'ясували, що це таке відрізано спеціально, а на вухах, взагалі, якщо підняти два вушка, то там буде сердечко вирізане. Я хочу сказати, що ми зараз виводимо на екран QR-код, тому що лікування, годування тварин – це все покладено на вас. І закликаю добрих людей з добрим серцем доєднатися до фінансової підтримки вашого притулку. Чого не вистачає тоді, якщо закон ухвалений? Немає кому його реалізовувати? Потрібна поліція окремо? Так, зараз створювали петицію про створення саме зоозахисної поліції. І це дуже важлива тема на ділі, тому що наші поліції достатньо проблем. Вони не вміють працювати з тваринами. Ми дуже часто викликаємо поліцію і стикаємося з тим, що вони просто не знають, що робити. Вони в нас питають, а що робити? Тобто, і ми розповідаємо про протоколи, про закони, і от усе таке. Це дуже складно, і тому цей закон не працює, тому що люди не розуміють, що робити. І щоб сніжинка не опинилася на вулиці безхатьком, без нових батьків, я закликаю наших глядачів. Подивіться, в ці космічні очі, вона не бачить, але все чує. Так, так, так. Тож, телефонуйте Анастасії, якщо відчули, що оце ваша собака. А не лише собака, у вас і котики. Так. Я, наприклад, кажу, що люди діляться на тих, хто любить котиків і собак, якщо в них є серця. Я за котиків. А я за собак на ділі, але котиків теж люблю. У вас є і котики, ви вивозите котиків. Так, чи відрізняється от психіка собаки, котів, як вони переносять стрес, як вони реагують на те, коли їх полишають? Або взяли, наприклад, погралися, а потім повернули. Я можу сказати, що на фронті котам набагато легше вижити, ніж собакам. Особливо, якщо собаки закриті десь. Коти можуть перепригнути паркан і пойти собі ловити мишей, здобувати їжу. Собаки так не можуть. Психіка їх дуже сильно відрізняється, тому що вони не так прив'язані до людей, як собаки. Не скажіть. Ну, як на мене, як можу посперечатися. Можемо. Але, ну, наскільки я бачила, тобто, якщо в кота змінюється господар, то це не викликає такого величезного стресу, як у собаки. У мене є Кане Корса, я її собі залишила в ітозі. Вона до мене приїхала минулим літом. В неї господар військовий помер, а
собаці ж не поясниш, що він помер. Вона думала, що її покинули. І це ця собака, яка 3 місяці пролежала просто в одному положенні в вольєрі і просто нікого не підпускала до себе. Ну, це реально було горювання по господарю. Що... Наскільки вони віддані? Так, наскільки вони віддані. Я єдиний людина, я єдина людина, яка перша почала до неї підходити, ми з нею знайшли контакт. Потім вона вже почала всіх до себе підпускати, але потім ми поїхали на обстеження в лікарню, і мені лікарі дзвонили, такі, нам треба її вколоти, приїдьте, будь ласка, вона нас не підпускає. Ну, от, ну, в ітозі я собі її залишила, тому що ну, це собака, яка просто для мене ну, вражаюча. Така відданість. Ви маєте арсенал порад, а що потрібно, як завоювати, як спочатку, на початку от, з такими тваринками спілкуватися? Ну, я можу так в загальному розповісти, не треба на неї насідати, типу, там, лізти до неї, обійматися, все таке. Якщо собака не хоче цього, якщо вона там забивається десь, щоб вона побула одна, треба її залишити в спокої, давати їжу, показувати, що це безпечне місце. І з часом, це пройде довгий час, це може бути місяці, іноді з роками, якщо людина готова за цю собаку боротися за її психіку, то це дуже довгий час. Він пройде і вона довіриться. Вони всі, навіть Афіна, яка дуже боїться людей, вона почала довіряти своєму лікарю, який кожен день її займається. І натомість що людина отримує? Я коли вона йде цим важким, таким складним шляхом. Ну, розумієте, коли от така тварина перший раз до тебе підходить сама або дає себе почухати, це просто такий шквал позитивних емоцій, що ти зміг, ти довір, ну, заробив цю довіру, це нереальні дуже емоції. Можна сказати, що їхня потім любов, відданість, вона може навіть і більша, ніж від решти собак так, і котів. Так, це дуже довго завойовується ця довіра, це дуже складно, але коли вони починають довіряти, то це от собака, яка тобі віддана просто на всі 100. І коти теж, я вам скажу, тому що в мене згодна. Кішка зі Сходу, і так само я 2 роки завойовувала її любов, а тепер це просто я, ну, для неї от найцінніша людина. Так, це є. Ви супроводжуєте собак, котів, яких забирають в родину? Так, звісно. Більшість за все, коли забирають саме хворих тварин, травмованих, я супроводжу взагалі 24/7, до мене можна навіть вночі звернутися за допомогою, за консультацією. Якщо це більш-менш здорова собака, то я перші місяці задовбую, як там справи, селі, все нормально чи як, все добре, а потім вже я просто радію, коли мені іноді присилають фотки. Ну, тому що задовбувати людину руками – це не дуже добре. Так і вам, напевно, важко це весь час контактувати, паралельно рятувати і емоційно, і психічно – це важко. Так, так, це дуже важко. Перші роки я робила це сама, зараз в мене є команда вже, яка мені допомагає з цим, от, тому зараз трішки легше. І аби хоч полегшити ваш фінансовий тягар, про це теж хочу розпитати, закликаю наших глядачів. Ви бачите QR-код, за яким перейти і можете задонатити на притулок Анастасії, допомогти от, рятувати таких дивних тварин, які дарують нам свою відданість і любов. А ще є телефон для тих, хто подивився на екран і закохався у Сніжинку і хоче її побачити в себе вдома. Фінансова підтримка. Якщо порівнювати от на початку повномасштабного вторгнення, зараз, чи вона падає? Ну, я завжди кажу, що це трапляється хвилями, і це залежить від того, який тварині хочуть допомогти. Тобто, якщо це буде якийсь такий невзрачний метис, не сильно там травмований, якщо це візуально не дуже видно, то підтримка буде менше. Якщо це прям дуже щось страшне і видно ці травми, чи собака породиста, підтримка буде більше. Ну, це людська психіка, це нормально. Ми намагаємося ну, розповідати про всіх тварин, щоб допомагали усім. І ну, підтримка хвилями йде завжди. Тобто місяць буває взагалі супер, в мене ніяких боргів в лікарні немає. Місяць буває дуже скрутно, що треба там кожен день виставляти, просити. Я не знаю, від чого це залежить. Ну, я вже звикла за 2 роки до цих хвилей, тому я спокійно до цього відношуся. Тварини у вас живуть, я так розумію, в клітках все ж таки, так? Ні, не зовсім. У нас 3 відділення притулку. Один притулок у нас суто для тварин-інвалідів, які повзають, яких зламаний хребет. Вони живуть в спеціальних боксах великих, тобто це один бокс розрахований на 2 тварини. З ними приходять люди кожен тиждень погуляти на візочках. Так, у нас є така опція, можна прийти погуляти з тваринкою.
Це може будь-хто? Так. Треба мені написати, просто сказати, що хочеш прийти погуляти. Якщо немає досвіду погуляти, то вам дають спокійну тварину виховану. Mm-hmm. Якщо є досвід, то там вже більш трішки складніші тварини дають. Це як таке волонтерство? Так, це волонтерство. Ну, на всі відділення притулку можна приїхати. На іншому відділенні притулку в нас дуже старі тварини, це 15 плюс років. У нас сама стара собака, це 21 рік. Так, з ними теж можна прийти погуляти, але треба бути готовим, що це дуже і дуже повільно буде, тому що вони вже нікуди не поспішають. А третє відділення притулку, воно саме велике. Там знаходяться молоді тварини з травмами мозку, ну, але які ходять. Молоді тварини, які там, ну, були після ДТП, але їх вилікували. В вольєрах живуть собаки, які теж або були травмовані і одужали, або евакуйовані з фронту. І в нас по двору дуже багато тварин бігають. Ми намагаємося всіх тварин, ну, собак, які можуть контактувати з іншими тваринами і з людьми, просто вони бігають по двору, сплять у домі. Uh-huh. От, маленькі собачки в нас на ніч йдуть у бокси закриті, щоб, ну, це було контрольовано. Але є тварини, які зовсім не контактують ні з людьми, ні з собаками, ні з котами, тому вони живуть у вольєрах, в них окремий вигул є за парканом, і їх вигулюють робітники один раз на день. Який вихід ви бачите? Тому що безпритульних тварин було і до повномасштабної війни багато, а зараз їх стає все більше. І найстрашніше, коли через смерть їхніх господарів. Який ви вихід бачите? Ну, створювати більше притулків? Ну, створювати більше притулків – це трішки не те. Треба постійно... Зараз дуже багато волонтерів їздять по всім селам, по всім містам, безкоштовно стерилізують покинутих mm-hmm. тварин безпритульних. І це, напевно, найважніше, тому що якщо вони не будуть плодитися, вони рано чи пізно закінчаться. Якщо створювати притулки, але не боротися з безконтрольним оцим розмноженням, то воно так і буде. Вся Україна буде притулком, а тварин все буде більше і більше. А державної такої програми, я так розумію, немає? Наче підтримки. Є, але вона дуже маленька. Немає ефекту такого. Так. Я знаю, що в Києві є така безкоштовна програма стерилізації, в Ірпіні є безкоштовна програма стерилізації, але вона просто не справляється з напливом. І все ж таки хочу спитати, а чи багато було випадків, коли брали і відмовлялися потім? От розуміли, що неспроможні. І як ви, що ви робите, щоб уникнути таких ситуацій? Бувало. Дуже рідко неділі, тому що я зазвичай дуже залякую людину, що буде складно, буде дуже-дуже складно, ви точно готові, а потім, коли мені дзвонять і кажуть, та все ж нормально, вона нормальна собака, я говорю, ну і добре. Тому в мене за всі роки працювання було декілька випадків, коли віддавали собаку назад. У мене був померанський шпіц. Його віддали мені люди, господарі, які її викупили в якомусь розпліннику, і в неї була дичайша агресія на чоловіків. І, ну, в принципі, і на жінок, але трішки менше. І я декілька разів її віддавала в родину, тому вона перший місяць там вела себе адекватно, а потім починала дуже-дуже сильно агресувати. І поки я знайшла родину, яка справді була готова до цього, яка декілька місяців просто з нею так на відстані жила, пройшло десь рік, напевно, пройшло, і 4 родини вона змінила. Це важко для них? Так, для них це дуже важко психологічно, і з кожним разом це все більше і більше підриває психіку, тому що змінюється територія, змінюється людина, але, ну, і жити в притулку – це не те, що в родині, звісно. Я сподіваюся, що вже є люди, які намагаються вам додзвонитися під час ефіру, які хочуть Сніжинку забрати до себе в родину, і їй не доведеться міняти домівки. Ви вже сказали мені за історію, яка, я так розумію, найважча для вас – це Афіна. А от така, яка дуже-дуже гріє, або назавжди в вашому серці ця тваринка? Ну... Це знову буде історія про відрубані кінцівки, на жаль. До мене приїхала з Кам'янець-Подільського собака. Його звали і звуть Бос. І в нього жінка, яка і була його господаркою, в неадекваті відрубали йому передні лапи.
Його вивезли до нас, він теж був дуже агресивний до людей, що зрозуміло, в принципі. Йому декілька операцій робили, він рік потім прожив в притулку, йому робили протези на передні лапи. І людина, яка його привезла, вона спочатку пропала десь на декілька місяців, а потім вона з'являється і хоче провідати боса. Вона приїжджає до нього, а бос просто, він такий, він просто в лиці міняється, починає вихляти хвостом, він до неї йде, хоча до нас він ніколи не підходив. Ну, і в неї вже не було вибору, вона з ним поїхала додому. Він зараз спить на ліжку, він усіх любить, дітей любить, і це правда для мене от ті історії, які гріють душу, що навіть такі складні тварини можуть знайти домівку. Я так задивилася на Сніжинку, вона мене зачарувала, що я забула вас запитати. Минулого разу, 2 тижні тому, в студії була мошка. І теж ми шукали її родину. Розкажіть, знайшли? Так, знайшли. Було дуже багато дзвінків, але ми вибирали родину, яка дійсно їй підходить. Я ще декілька тварин прилаштувала завдяки цьому. Але мошка поїхала родину, вона живе у Києві, у молодої дівчини, вона там спить у ліжечку. Їй просто всі, вони задоволені собакою, собака задоволена їми, і там просто все дуже і дуже класно. Я вам дякую за цей момент щастя. Так, я дуже була рада. Інформацію і цій дівчині, і я вам бажаю, щоб от у кожної з ваших тваринок врятованих стояла черга, і щоб вам було з кого обирати, яку родину. Дякую дуже. Дякую і за вашу роботу. Я навіть це роботою не можу назвати, тому що це життя. Це діло життя. Так. І я тільки нагадаю нашим глядачам, що за QR-кодом вони можуть доєднатися, задонатити і допомогти вам, щоб в цьому світі більше було добра, любові, а не таких історій з собаками з відрубаними кінцівками. Дякую вам дуже. Дякую. Це була Анастасія Тиха, зооволонтер, засновниця притулку для тварин з фізичними та психічними особливостями і наша гостя Сніжинка.